не дарма от саме про ракети хочу з вами поговорити, тому що ви один із тих, хто знає, що таке Іран, ви були в миротворчих місіях, будучи на службі військовій в Збройних силах України, ви їздили на миротворчі місії до Іраку, там пересікалися, і ми дуже часто з вами про це говоримо, із військами Сполучених Штатів Америки. Ну, одним словом, Ірак, Іран, Афганістан, Ізраїль, цей регіон Близького Сходу, схоже, що він вже грає таку паралельну значну роль до тих подій, що відбуваються у нас у війні. Ну, а от новина вчорашнього дня від Reuters про передачу іранських балістичних ракет «Зульфагар» і «Фатех-110», 400 принаймні штук, ну, вона, чесно кажучи, так сколихнула і дуже-дуже навіть неприємно сколихнула. Втім, з іншого боку, поки що ГУР наш і повітряні сили не підтверджують цього факту, що є ось такі балістичні ракети в росіян. Але, пане Сергію, цікаво от вашу думку почути, як в якійсь мірі, не просто військово, але ще трішки геополітика, в питанні того, чому Штати так мовчать? Просто наче цього факту не існує. Ні, хоча, можливо, цього факту і не існує, оскільки наша розвідка не підтверджує, не знаю. Але якось виглядає на дуже таку слабку позицію. Ну, воно не виглядає як дуже слабку позицію, а просто самі розумієте, що Сполучені Штати мають з'ясувати, що дійсно відбувається, які ракети передали і на що ці ракети здатні. Тому що давайте усвідомлювати, давайте приймемо факт, припущення, зробимо таке, що ті ракети дійсно передані. А що це таке? Що це за ракети? Ну, як би вони не називалися, як би вони не камуфлювалися, але це ракети, ну, скажімо, старих радянських зразків, підкреслюю, саме радянських зразків, які були ще або в кінці існування Радянського Союзу, або на початку створення Російської Федерації, документація була передана Ірану. Тобто, що, в якій кількості, наскільки ефективні вони, сказати дуже важко. Я б тут, знаєте, провів ще один такий паралельний запит, не тільки Сполучені Штати, Ізраїль трошки обходить мовчанкою ці питання, тому що, ну, кому-кому, а йому напрягтися треба було значно швидше, ніж нам, і більше, до речі. Тому ми уважно стежимо за тим, що відбувається. Треба розуміти, що якщо такі ракети передавалися, передаються, то це є дуже небезпечно, тому що як би це не було, які б вони були неточні, це балістика, воювати з ними дуже важко. Наскільки вони ефективні, так само сказати дуже важко. Тому, можливо, Америка зараз уважно вивчає це питання, ну і плюс, знаєте, тут ми не можемо виключити такий аспект, як інформаційно-психологічна диверсія, коли, можливо, існують якісь документи, домовленості щодо передачі Росії таких ракет, і в публічний простір виконана така інформація заздалегідь. І хто знає, можливо, за Ройтерсом, вкид Ройтерса організований саме Сполученими Штатами, які в такий спосіб, знаєте, без залучення офіційних джерел намагаються зірвати цю справу, не допустити передачі таких ракет або значно їх обмежити. Тобто Росія зараз вже буде виступати в ролі такого кадра, який виправдовується, що ні, такого не було, ми не порушуємо нічого і так далі, тому подібне. Але не слід забувати, що тут ще один аспект, і ви дарма згадали, власне, ті країни Близького і Середнього Сходу, в тому числі ті, в яких я перебував свого часу, ну, скажімо так, не завжди позитивно сприймається люба така взаємодія між Іраном і, наприклад, іншими країнами. Іран – це шиїтська держава, Іран – це не арабська країна. Тому більшість арабів, ну, з такою або відвертою ненавистю сприймають Іран, зокрема іракці, або, знаєте, з такою пересторогою. Це стосується, в першу чергу, сунітського арабського світу, який так само дивиться на Іран як на потенційного ворога. Не все так, знаєте, ідилічно в світі мусульман, і в них так само існують певні протиріччя, наприклад, між сунітами та шиїтами. Тому можемо припустити, що це було зроблено спеціально, і цим, власне, логічно можна пояснити, в тому числі мовчання таке або паузу у повідомленнях Сполучених Штатів. А ви думаєте, що це може бути, ну, справді вкидом? Тому що навіть мені здалося, що це просто такий, ну, відвертий плювок з боку Ірану, який щось отримав взамін від Росії.
можливо, ми ж пам'ятаємо ті заяви, ще які лунали минулого року, про те, що вони там доточують уже виробництво своєї ядерної зброї. І багато йшлося про те, що, мовляв, а якою буде реакція Сполучених Штатів, коли ядерні погрози для Ірана не будуть працювати, тому що і в Ірана з'явиться ядерна зброя, і тоді, знаєте, вже потрібно буде з ними говорити, грубо кажучи, як на рівних, і тоді Іран собі дозволить багато чого, і удари своїх проксі Хезболи, Хамасу, хуситів по Ізраїлю, наприклад, стираючи з лиця землі цю ізраїльську державу. Хоча і так уже проксі Ірану дозволяють собі дуже багато. Хусити атакують кораблі і вже з ними воюють і США, і Велика Британія, і Європейський Союз. Хамас, ми знаємо, що зробив в Ізраїлі, ну ще тільки Хезболла в такому режимі очікування перебуває. І то це ще не всі угруповання, на які впливає Іран. Це і в Сирії є угруповання, і в Іраку, до речі, є угруповання відповідні, такі проксі від Ірану. Відповідно, чи може бути це справді, ну ось, тобто перше питання, чи ви думаєте більше схиляється до того, що це вкид, чи це Б, Іран отримав ядерну зброю, і відповідно через це Штати, ну, перебувають такі дуже ослаблені позиції щодо них. Ну, ви знаєте, Іран не буде отримувати ядерну зброю, Іран може продовжувати розробки, і, в принципі, ну, скажімо так, давайте відверто казати, поза членами ядерного клубу, чи є де-факто держави, які мають ядерну зброю? Ну, скоріше за все, є. Це Ізраїль. Так? Ізраїль, Пакистан, як мінімум, Індія, хто знає, що там відбувається так само. Тому це не є такою серйозною новиною. Як на мене, і знов таки, бачите, ми з вами робимо припущення. Що отримує Іран за це? Відповідь одна – золото. Золото, тому що, ну, за певними джерелами, які от мені доступні, а ви правильно сказали, традиційно я не полишаю цю частину світу, мені дуже цікаво, які події там відбуваються. Я натрапив на таку дуже цікаву інформацію, що Іран, загальна ціна, тобто звичайна ціна роздрібу іранських шахедів – 280 тисяч доларів. А Росії вони продають їх за 191 тисячу доларів. Я був здивований, але потім, прочитавши новину донизу, інформацію донизу, з'ясував, що Росія розплачується золотом. Просто золотом за поставки такої зброї з Ірану. Можливо, і тут йдеться про якісь золоті домовленості щодо поставок таких ракет, якщо вони дійсно відбуваються. І тут треба розуміти, наскільки складною є ця позиція. Застосування ядерної зброї в світі, в нашому, особливо у випадку Ірану, буде дуже-дуже небезпечно. Тому що Ізраїль жодним чином не зупиниться перед застосуванням будь-яких засобів ураження, які дозволять навіть припинити мислення про те, щоб застосувати ядерну зброю. Ізраїль цілком усвідомлює загрозу, яка є безпосередньо для нього з боку Ірану, як одна з головних загроз. Тому що, ну, давайте по факту говорити, вони домовилися з Йорданією, з арабами, вони домовилися з Єгиптом, вони тримають на контролі ситуацію в Лівані, тобто з арабським світом вони домовились, тому вони можуть сконцентруватися на основному своєму ворозі, які є ворогом не тільки для них, а для певних кіл в арабському світі, тобто шиїтському Ірані. І тому ми бачимо таку, знаєте, дуже збалансовану реакцію, і я не дарма натякнув, що Ізраїль так само зберігає якесь певне мовчання щодо передачі цих ракет Російській Федерації. Чому? Тому що, ну, треба зрозуміти наступне. Тестові випробування, вибачте за такий певний цинізм, але ви самі визначили тематику нашу як цинічну розмову, тестові випробування іранських ракет на території України бумерангом вдарять по території Ізраїлю. Тому що відпрацювання алгоритмів застосування цих ракет на території України дозволить удосконалити цю систему і використати її для нанесення ударів по території Ізраїлю, який неспівмірно більш малий порівняно з Україною. І результати застосування навіть такої кількості балістичних ракет, 400, для Ізраїля будуть значно гіршими порівняно з тим, що можна очікувати в результаті застосування цих ракет проти України. Тому тут справа поки що не в Ірані і Сполучених Штатах, а в Ізраїлі і Сполучених Штатах. Це на моє переконання. Щодо того, що ми спостерігаємо певну бойову активність на деяких ділянках фронту, Південного фронту або Близько-Східного фронту. Ну, знов таки, бойові дії проти хуситів, вони носять характер
виклику та відповіді. Тобто хусити наносять удари, наносяться удари у відповідь. І давайте не забувати ще один важливий аспект того, що відбувається у світі. Сполучені Штати буквально пару років тому, як вилізли з афганської війни. Перед тим Сполучені Штати вели довгу і криваву війну, відносно криваву війну з невеликими втратами в Іраку. І американське суспільство на сьогоднішній день не готове для розгортання якихось сухопутних операцій поза межами Сполучених Штатів. Особливо в цей дуже складний період передвиборчої кампанії. Поки що передвиборчої, ще не виборчої кампанії в Сполучених Штатах. Тому і любі ці дії є дуже-дуже виваженими. І ви знаєте, для мене було відкриття, я спілкувався зі своїми друзями в Сполучених Штатах, як свідомий громадянин України, я давив на них з точки зору, з огляду на те, що чому йдеться про затримка, продовжується затримка з допомогою Україні. На що я отримав відповідь, яка мене трошки шокувала. Каже, та справа то не у вас, шановні друзі. І тут чому і Байден так дуже обережно і філігранно веде цю політику, тому що давайте не забувати, що пакет допомоги розглядається сукупно з допомогою Ізраїлю і Тайваню. Такої лівацької групи вже демократів так само вставляють палки в колеса для того, щоб не допустити підписання такої угоди. Це так само може бути фактором того, чому Америка дуже обережно реагує або ніяк реагує на такі заяви. Я повторюю ще раз, Reuters – це власне міжнародна корпорація інформаційна, яка все ж таки базується в Сполучених Штатах. І давайте зробимо такий конспірологічний висновок, що така інформація, яка має велике політичне і військове значення, може бути вкинута в тому числі в інтересах Сполучених Штатів Америки через американське джерело масової інформації. Ну, це цікава така теорія. Тобто ви думаєте, що це може бути багатоходівка, шахова партія від Сполучених Штатів? Що не такі вони вже й слабкі, яких зараз подають у світі, що вони, мовляв, абсолютно імпотентні такі? Ну, я абсолютно з цим не погоджуюсь. Сполучені Штати не є імпотентними, навіть з огляду на те, який обсяг розвідувальної інформації передається Україні, як ми її використовуємо. Нашими якраз дуже обмеженими засобами. Тобто можете собі уявити, які задачі вирішуються на шаховій політичній дошці світу з такими гравцями, як Сполучені Штати на сьогоднішній день. Для нас Україна є центром Всесвіту, і все, що відбувається на наших фронтах, є найвищим пріоритетом, тому що в цьому є сенс нашого існування. Для Сполучених Штатів таких фронтів дуже багато. Це і Південна Америка, це Тайвань, це Червоне море на сьогоднішній день, це підтримка, скажімо так, ситуації в моєму улюбленому Іраку. Давайте не забувати, є такий ще Північний фронт, Арктика, де ситуація так само розвивається дуже цікаво, і так далі, і тому подібне. Тому не можна, знаєте, все пов'язувати виключно там і слабкістю чи не слабкістю Сполучених Штатів. Є певні рівні, Боже, ви знаєте, читав статтю англійською мовою engagement, тобто залучення Сполучених Штатів в ту чи іншу ситуацію. Тому треба розуміти, з нашої точки зору, питання передачі таких ракет є дуже небезпечним для нас в будь-якому випадку, тому що це балістика і з нею просто важко працювати. Але якщо говорити про цинічність цього світу, ну це один з напрямків тої війни між цивілізованим світом і вісю зла, який назвав їх президент Байден на сучасному етапі.